Всіх вітаю! Всім пенсію щороку збільшують, а вам ні, тому що ви держслужбовець. Сьогодні я розкажу, чому так сталося та як підвищити вашу пенсію. А перед цим підписуйтесь на канал Мережі Права для того, щоб не пропустити ще більше можливостей збільшити свою пенсію для пенсіонерів-держслужбовців. Щороку кожному пенсіонеру проводять індексацію пенсії, тобто збільшують її на певний відсоток. Так сталося, що пенсіонери-держслужбовці продовжують отримувати одну і ту ж саму пенсію без жодних збільшень. У всьому виною закон України про державну службу, який не передбачає автоматичний перерахунок для вас. Ось як вам спочатку нараховували 60% від вашої заробітної плати, так вони і залишились. Але ж ми розуміємо, що час іде, зарплати збільшуються і пенсія ваша також повинна збільшуватись. Зараз на вашій посаді працівники отримують в декілька разів більшу заробітну плату, а значить і пенсія від неї більша. Тому залишати ваші пенсійні виплати без жодних надбавок, як мінімум, несправедливо. Цю ж думку розділив і Конституційний суд України, коли 23 грудня 2022 року виніс рішення. У ньому написано, що підпункт закону України про державну службу, який зробив неможливим перерахунок пенсії для держслужбовців, не відповідає Конституції України. Тобто є незаконним. І з цього моменту у вас з'явилось право перерахувати свою пенсію державного службовця. І навіть після рішення Конституційного суду України автоматично пенсійний фонд збільшувати виплати не почав. Відтак потрібно судитись за свої права та гроші. Чи варто це того? Однозначно так. По-перше, перерахунок значно підвищить вашу пенсію, адже заробітна плата держслужбовця зараз і 5 років тому зовсім різні суми. Скажімо, якщо ви звільнились 5 років тому, коли отримували 5 тисяч гривень, ваша пенсія становить 60% від цієї суми – 3 тисячі гривень. Зараз же на вашій посаді можуть отримувати щонайменше 10 тисяч гривень, і пенсія вже не 3 тисячі гривень, а 6 тисяч гривень. По-друге, задайте собі питання, чому я повинен віддавати свої гроші незрозуміло кому? Гадаю, що мало кому з нас подобається, коли у нього забирають його ж кошти. Ви можете самостійно звернутися до суду, що вам перерахували пенсію згідно до актуальних показників. Втім, вам потрібно буде самостійно розібратись із тим, як правильно скласти позов, щоб у суді його прийняли та розглянули. Тут ми радимо звертатися за допомогою до адвоката, який знає нюанси подібних судових справ та допоможе досягти позитивного рішення швидше. Ми вже працювали із подібними юридичними спорами, тому розуміємо, як відбувається судовий процес по перерахунку пенсій держслужбовцям. Спочатку ми звертаємось у держорган, де просимо актуальну довідку про складові заробітної плати, тобто довідку про те, скільки заробляє людина на вашій посаді зараз, а не коли ви виходили на пенсію. Після того, як ми отримаємо довідку, звертаємось до пенсійного фонду, щоб перерахувати пенсію. У відповідь нам відмовляють. Навіть коли ми надали нову довідку, все одно пенсійний фонд говорить ні. І ось після цього ми звертаємось із позовом до суду, бо ці гроші ваші по закону. Які документи потрібні вам, щоб перерахувати пенсію держслужбовця, дізнавайтесь за номером телефону, який бачите зараз на екрані. Мережа права щомісяця відсуджує сотні збільшених пенсій, як військовим, так і цивільним. Тому наш юридичний консультант кваліфікований і відповість на усі ваші запитання. Та підписуйтесь на канал Мережі Права, щоб не пропустити ще більше можливостей збільшити свою пенсію держслужбовця. Всього найкращого!